Зварювальник приватного підприємства «Люкс» Ігор Басараба та його помічник Василь Купчак заварюють сміттєпровід між 6 та 7 поверхами другого під'їзду будинку номер 23. Лідія Яремчук мешкає у квартирі цього під'їзду. Я не проти, бо в мене і так заварений мусоропровід. А якщо виносити, то не в дворі, а тільки туди, за межі двору. Богдан Крупніцький також мешкає у квартирі другого під'їзду. Чоловік каже, вже давно намагається сортувати сміття. Я привик до того, я постійно роблю, я не кидаю зверху. Виношу пластик, пластмасу туди, таке органіку туди кидаю. Оксана Фредина – мешканка квартири у першому під'їзді. Якщо чесно, я не дуже за тим задоволена, тому що багато квартирантів є. Вони не будуть виносили мусор там, де положено, а будуть кидали на сходу плітці. І воно так буде ходіло, і блявуняло почали під'їзд. Заступник директора приватного підприємства «Люкс» Катерина Садівник повідомила, що це другий будинок, у якому їхні працівники заварили сміттєпроводи. Є рішення міської ради, є наказ управління до 1 червня цього року завершити роботу по встановленню майданчиків для розбірного сортування сміття. Для того, щоб це зробити, має бути відповідна погода. В даному випадку це вже кінець січня, початок лютого. Відповідно, зовнішні роботи проводити нереально. Тому ми розпочали внутрішні роботи, допоки заварюємо сміттєкамери, клапани, а їх в нас дуже багато, допоки ми завершимо ці роботи, якраз розпочнеться тепло і ми зможемо проводити зовнішні роботи. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.